Роман Костенко вже з нами. Це секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, народний депутат України. Вітаю вас, пане Романе. Доброго дня. Отже, Харківщина. Слідкуємо, спостерігаємо за новинами. Дуже багато також іде звідти новин. Росіяни зазначають, що взяли нібито під контроль північну частину Вовчанська. Що відбувається зараз? Що відомо вам? Те, що можна взагалі озвучувати? І все ж таки, ситуація яка? Якщо вірити словам Буданова, сьогодні і вчора, вона близька до критичної чи вже стабілізується? Дивіться, ситуація складна. Я знаю, що там всі вже втомилися від цих слів, і вони там у нас постійно, але от тут дійсно можна сказати, що складна, тому що противник постійно намагається підкидувати резерви і потрохи-потрохи, але все-таки рухається, повністю він не зупинений. Тому, звичайно, туди перекидуються зараз наші війська, туди перекидуються зараз там наші резерви, але на, скажімо, на цій інерції, який противник зайшов, він ще починає просуватися. І зараз от йдуть бої за Вовчанськ, і зараз от така критична ситуація щодо саме цього міста, і вирішується його доля. Тому там йдуть бої серйозні, і будемо сподіватися, що ми зможемо їх зупинити, але і так і також на деяких інших напрямках, не глибоко, але противник потрохи продавлює і захоплює там то посадки, то, скажімо так, деякі складки місцевості. Тому повністю на даний момент приймаються всі заходи, але противник повністю не зупинений. Яка тактика? Вже більше пишуть, я бачу в соцмережах, що Вовчанська стає схожою на Бахмут, Авдіївку. Хоча так, ми знаємо, скільки часу Бахмут закидували і Авдіївку кабами, але з Вовчанськом не мало би бути все так швидко. Але чи можна казати, що тактика та сама випаленої землі, і сьогодні росіяни взяли собі це за основу, що можна просто закидувати бомбами? Ну, там ця тактика, вона не тільки стосується випаленої землі, але це як одна складова їх тактики, це жива сила, яку вони масово можуть собі дозволити закидати, і підтримувати і артилерію, і дійсно підтримувати авіацію. Те, що ми не можемо контролювати, коли авіація завдає ударів по населених пунктах, коли, ну, дійсно, скажімо, наносить дуже серйозних урон, в тому числі і комунікаціям, і особовому складу. Тому їх тактика така: багато особового складу, постійно поновлюються резерви, чого ми не завжди можемо собі дозволити, в зв'язку з тим, що є там деякі проблеми з наповненням наших підрозділів. Тому противник от постійно жива сила, постійна артилерія, і вони під приводом, під прикриттям артилерії і авіації, на жаль, потихеньку просуваються, намагаючись продавлювати наші підрозділи. Це не означає, що вони там сильно вклинулись, це не означає, що вони там пройшли далі, чим вони були вчора. На деяких напрямках от вони зупинились де Вовчанськ, якщо брати східніше, на першому, там називаю перший напрямок прориву, вони там, якщо тут зупинились на Вовчанську і намагаються його продавити, то там вони, скажімо так, трохи пройшли вперед. Це невелика відстань, але все-таки до кінця їх ще сили оборони не зупинили, і зараз роблять все, щоб їх зупинити. Це не є стратегічним проривом, але все-таки основна задача зараз – це їх зупинити. Коли почався наступ ворога на Харківщині, дуже багато було питання на кшталт, а чи були фортифікації? Ну, по-перше, ми бачили і візит Зеленського на Харківщину, який перевіряв будівництво, і вже є офіційне пояснення також від Центру протидії дезінформації, що насправді все було просто неможливо було будувати на самих таких передових лініях, адже постійні обстріли, це є небезпека для людей, які це роблять. Також є думки різних військових, то одна з останніх думок Олександра Карплюка, боєць 59-ї мотопіхотної бригади, каже своє бачення, що от з ким спілкується, і він вірить тим людям, військовим, каже, що була оборона створена, були ці лінії оборони, але багато є ті, хто не вірить. Як це зараз має, можливо, якось пояснюватися, якась повторна перевірка? Що знаєте ви, дійсно щось могло десь бути пропущено, скажімо так? Треба дивитися на місцевості. Наскільки я знаю, також лінії оборони там будувалися. Ми ж розуміємо, що лінії оборони, ну, мабуть, зараз, по-перше, мені не подобається оцей інформаційний фон, який створили зрада на Харківщині. Зараз, навпаки, потрібно робити все для того, щоб всі об'єдналися і знову, скажімо так, стримувати противника, тому що я ще говорив за декілька днів до цього, коли тільки почало, що це не останній напрямок, де противник
буде намагатися нас атакувати з півночі. А ще декілька місяців я казав, що найлогічніше до зимою, що найлогічніше це продовжувати наступ з північного напрямку, там Сумська, Чернігівська. Ми бачимо, що противник вирішив іти з Харківської області, але я впевнений, що завданням є розтягувати наші сили і засоби, і плюс створення цієї там санітарної зони, як вони кажуть. Тому я думаю, що само собою, ми бачили, що і Бутанов підтвердив, і президент вже це сказав, що очікуються такі ж самі провокації на Сумському і, можливо, на Чернігівському напрямку. Ми, як мінімум, маємо бути до цього готові. Тому говорити про комунікації, там потрібно розуміти взагалі, що таке комунікація, як вони будуються, у когось може в голові це сплошні окопи, як там хтось дивився фільм «На Західному фронті без змін», там, скажімо, дуже гарно все було відрито для фільму, але це не Перша світова, вони трохи по-іншому виглядають, і наскільки я знаю, що там очагові лінії оборони, це зводні опорні пункти, ротні, батальйони, опорні пункти, вони були вириті. Да, вони були вириті не на кордоні, але я скажу, що ми ж говоримо про війну, а не про якісь, мабуть, правила будівництва, тому що, по-перше, на кордоні дуже складно під обстрілами це будувати, а по-друге, у військових, і це факт, ніколи лінія оборони там не збігається з лінією державного кордону або там з лінією, де в наших територіях. Якщо, наприклад, тут закінчиться наша територія, обов'язково тут має бути побудована лінія оборони. Це не факт, це неправильно, тому що у військових свої критерії, дуже важливе для побудови оборони – це місцевість, на якій ти будеш цю оборону вести. Іноді доведеться, можна віддати велику частину території, там 5 кілометрів, чи 7, чи більше, для того, щоб зайняти вигідні позиції, для того, щоб зберігати особовий склад, це перше, для того, щоб мати хороші позиції для відбиття атаки противника, для того, щоб знаходитись на висотах. Це факт. Тому військові риють так. Я не бачу на Харківщині, де вириті ці, скажімо, безпосередньо лінії оборони, але ті, хто там є, хлопці, там, ті, хто літають і бачать ситуацію стратегічно, і там командири, от я там спілкувався з командувачем там буквально там перед, сьогодні, і спілкувався, то там лінії є, да, ми на них там зачіпляємося, тому там зараз я бачу, там кожен солдат хоче прокоментувати там ситуацію, я з усією повагою, але от якщо ми візьмемо лінію оборони, до прикладу, і часто так буває, і звичайно, коли там солдати знаходяться на якомусь напрямку, може бути тиша на всьому фронті, а от саме де деякі хлопці знаходяться, туди, наприклад, йде атака. І стратегічно вона ні на що не впливає. Вона впливає тактично от саме на цей участок. Але, звичайно, вони будуть казати, що тут все пропало і ситуація вже критична, і в принципі Україну вже захопили. Тому ми маємо розуміти всі ці речі і, говорити там, слухати як мінімум командувачів або там вищий там комбрігів, може комбатів, які бачать більш стратегічну ситуацію. Звичайно, хлопці теж бувають правду говорять, але зараз скільки з'явилось інформації, я про це, що дуже сильно розширена паніка, і люди думають, що там вже все у нас втрачено, завтра будуть війська в Харкові. Такої загрози немає. Фортифікації, я думаю, хлопці займуть там нормальну оборону, але нам потрібно бути готовими зараз. Основне завдання – це і на інших напрямках, бо противник буде намагатися нас розтягувати, ще раз кажу, для того, щоб ми не могли концентрувати свої основні сили на основних його напрямках удару. До речі, зараз також повернемося ще до Сумщини, але ми знаємо, що сьогодні Ентоні Блінкен з візитом у Києві. З Зеленським також вони говорили про Харківщину. Зокрема, Зеленський казав про те, що треба для захисту області два додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот». От, на вашу думку, такі приїзди наших західних партнерів, про що вони говорять? Напевне ж, не з пустими руками він приїхав і не просто для того, можливо, так, щоб сказати дійсно, як він сказав, ситуація складна. Підтримує і потиснути руку. Важливість ось таких подій? По-перше, це дуже правильно, що він неголошений візит, і він приїхав сюди під час саме такої ситуації, коли противник розвернув свій наступ на ще одній ділянці фронту. І тут я з вами згоден, що це не просто так. Я думаю, буде якась підтримка. І зараз складно сказати, яка. Я думаю, що сподіваюся, що це буде оголошено, але
Я думаю, тут буде дві сторони медалі, як кажуть. Одна буде оголошена, це те, що скажуть нам, тому що представник Білого Дому тут, і однозначно він має показати українському народу свою підтримку. А інша буде, це, як завжди, така закрита дипломатія, де будуть, мабуть, обговорюватись інші речі. Я не знаю, які, але, мабуть, підтримка або на вищому рівні, або якісь нові вводні, які, може, з'явилися зараз на цей момент щодо підтримки або щодо подальшого ведення бойових дій. Я думаю, це також буде. Тому це однозначно не рядовий приїзд, і будемо чекати якихось позитивних новин від цього. Тим часом в Сумщині нагадали, що в області триває евакуація населення у межах 5-кілометрової зони від кордону з РФ, яка розпочалась ще в липні 23-го року. Треба не плутати з тим, що зараз також намагається сказати, що лише зараз починається. Ну, от бачимо схожий псой на Харківщині, коли намагається створити картину, що нібито Україна не вивозить людей, а хоче зробити такий живий щит. Хоча ми знаємо, чия це тактика дуже добре. От щодо Сумщини, ми також бачили там, що будувались укріплення. Зеленський сам ходив по цих рубежах, демонстрував те, що дійсно роботи йдуть. Як думаєте, до чого готуватися? От ви кажете дійсно, що Росія намагається розтягнути наше військо, а за рахунок чого вони розтягуються ось так сильно? Чи може повпливати оцей їх натиск на Харківську область, можливо, на Сумщину, якось на інші ділянки фронту, наприклад, там Часів Яр? Також ми знаємо, що в нас є Південь. Як це впливає, зокрема, на війська Росії? В них є ресурс достатньо, от, щоб піти на різних напрямках? На жаль, у Росії є проблеми з мобілізацією, але вони досить швидко вирішуються. Росія пішла по шляху мотивації. Це те, що я пропонував свого часу в своєму законопроєкті 11.012, так він і є, законопроєкт про мотивацію. Хтось каже, ну, що ви фінансами там намагаєтесь патріотичних людей. Дивіться, це дуже важливо. Ми воюємо у 21 столітті, і фінансова складова, вона також важлива. Але вона там не тільки фінанси, фінансова там займає 30%, там різні. Але Росія пішла по цьому шляху, вони піднімають зарплати, особливо з глибинок, там в них населення набагато більше, і залучають багато добровольців, які йдуть конкретно за гроші сюди воювати проти нас. І в них от зараз вони мають чисельну перевагу, це факт, і от за рахунок цієї чисельної переваги вони створюють такі от для нас загрози, такі як загрози, як на Харківщині, і так само і на, я думаю, що може бути на Сумщині, на Чернігівщині, і це факт. Їм простіше, тому що вони можуть там застосувати 3-5 батальйонів, на які нам потрібно буде реагувати там декілька бригад, які б могли виконувати завдання, наприклад, на сході нашої країни, а будуть вимушені відтягуватись там, де є оця загроза. Плюс ми ж розуміємо, що є ще Білорусь. Наша розвідка не дає ніякої інформації про те, що Росія може піти зі сторони Білорусі. Але як би там не було, це не дружня нам країна, і ми зараз там тримаємо певну кількість військ, достатньо, яка б могла використовуватись для ведення активних бойових дій, а так вони стоять і прикривають ці 1080 кілометрів кордону з Білорусію, і ми не можемо їх висвободити. Це також таке пасивне ведення, вибачте, бойових дій, пасивне ведення війни, коли вони сковують наші ресурси для того, щоб ми не могли їх протипоставити на активних ділянках фронту. Тому ситуація зараз якраз і заключається в тому, щоб ми зрозуміли саме, де росіяни будуть перекидати. Знаєте, в чому, от, скажімо, такий феномен цієї війни? В тому, що, по-перше, з однієї сторони не можна нічого зробити досить скритно. Раптовість, як правило, на цій війні вона втрачається, тому що при нормальної організації розвідки в нас є для цього всі моменти. З іншого боку, сьогодні ми можемо казати вам, що нічого немає, а зараз зібрати, там, не знаю, 3-5 батальйонів, а то й бригаду, ну, можна за декілька годин і перекинути їх, наприклад, за 100-200 кілометрів, ну, вже безпосередньо на лінію бойових дій. Зараз за сутки літаками можна з далекого сходу, або, вибачте, з океану, з Сполучених Штатів перекинути війська, і вони через сутки вже будуть, наприклад, приймати участь у бойових діях в Україні. Тому зараз от логістичні можливості наскільки великі, що сьогодні ти дивишся цей напрямок і можеш коментувати навіть у вас в ефірі, казати, що там все добре і звідти нічого не планується, завтра за годину в ставці Путіна приймається інше рішення,
включається вся машина, всі залізничні колії Російської Федерації, літаки, які є, в них залізничні колії і розраховані от саме під кордони для ведення перекидання резервів. І все, і цей напрямок, який ще вчора був, практично нема військ, стає активним. І от, скажімо, Харків в цьому також зараз показує приклад, що буквально ще вчора там не було, ну не вчора, там декілька місяців, і розвідка наша говорила, і на комітеті доповідали нам, що ми там не споглядаємо, нічого не бачимо, що там тільки для оборони війська. І ми бачимо, як вони перетнули кордон. Тому от такий феномен, він є, і ми маємо це враховувати, коли розуміємо, що, знаєте, я давно казав, що коли ми щось коментуємо і говоримо, я часто використовував в своїх фразах, це станом на зараз і на 2-3 дні вперед. Я це неодноразово казав, тому ми маємо розуміти, що на війні, особливо на сучасній, з сучасними засобами доставки, може все дуже швидко змінюватись. Ну і тим часом також західні ЗМІ, зокрема New York Times, коментують зі своєї сторони те, що відбувається в Україні. Тут кажуть, що ось цей наступ на Харківщину може якось підштовхувати українську владу до ймовірних переговорів, до того, щоб навіть, можливо, сісти за стіл переговорів з Путіним. Ось скажіть, будь ласка, оці всі статті, ці всі тези, вони лише в головах західних журналістів, можливо, там тих, хто просуває з російської сторони, чи по якихось каналах якась інформація може надходити, мовляв, ну дивіться, що відбувається, давайте якось робити паузу, перемир'я чи щось подібне. Я кажу, диму без вогню не буває, мабуть, хтось говорить все-таки про це. В мене такої інформації немає, що хтось, наприклад, з нашої влади про щось говорить. Але чи ставляться такі питання, або там, чи сидять на, скажімо так, десь у нас в керівництві і думають, а за яких умов ми будемо говорити? Ну, я думаю, це нормальні питання, коли ми там кажемо, давайте будемо домовлятися за умови, якщо ми перекупимо ініціативу і, наприклад, що такий-то час буде до Росії, щоб вивезти війська от звідси. А на що ми можемо домовитися? Я думаю, розмова йде, але це не означає, що вони йдуть з Російської Федерації. Я думаю, між собою. Можливо, щось пропонують партнери. Можливо. У мене немає такої інформації, але я цього не виключаю. Але сказати, що є якась інформація, така навіть там у нас серед депутатів Верховної Ради комітету, що ми знаємо, що є якісь пропозиції від Росії, або пропозиції від нас, або від Сполучених Штатів, у мене такої інформації немає, але я не виключаю, що, ну, що однозначно якісь, скажімо, варіанти пропрацьовуються для того, щоб розуміти, ну, це нормально. Ще одні перипетії, які тривають у Кремлі, це, зокрема, зміна голів, пишуть, що це просто так перемішали павуків в банці, але все ж таки, напевно, є якісь думки стосовно заміни міністра оборони, і західні ЗМІ пишуть з однієї сторони, що це може бути як і дуже позитивною зміною для самої Росії, який поставить ще більше російську економіку на військові рейки і дозволить грати вдовгу. А з іншої сторони, є думки, що він зараз ще більше наведе шороху, почнуться зачистки, і це може, власне, бути Україні на руку. Що думають в Верховній Раді, чи варто нам сьогодні звертати увагу, як там міняються голови в Кремлі? Та, нам потрібно все звертати увагу, що відбувається в Російській Федерації. Зараз складно коментувати, ми тільки можемо робити прогнози, що да, поставили людину не військову. З однієї сторони, це перший раз, наскільки я пам'ятаю, в російській історії, тому що в них завжди, ну, мається на увазі сучасні, я там далі не пам'ятаю, там, що в них було до Першої світової війни. Але я думаю, що перший раз, коли цивільна людина очолює Міністерство оборони, у них трохи структура не така, тому що в них міністр оборони по факту і військами керував, там йому був підпорядкований генеральний штаб. А зараз буде цивільна людина. Це означає, що можливо вже буде якраз у них не на, скажімо так, упор буде робитися не на безпосередні бойові дії, там буде займатися Герасимов, а саме на економіку, тому що всі зрозуміли, що війна ресурсів іде, тому такі зміни і зробили. Це наші припущення. Далі ми розуміємо, що ця людина, яка стала, за нашою інформацією, вона дуже близька до Путіна, вона одна із тих, хто знала все-таки про вторгнення Росії в Україну, ми знаємо, що знало обмежене коло людей, там не досить велике, і він був, і наскільки ми знаємо, він також був і ідеологом всі, якщо там дехто, навіть хто знав, там, скажімо, зі страху мовчали або якось просто виконував завдання, то це людина, яка там
наскільки ми знаємо, до пану була підтримувалася ці ідеї. Тому я не скажу, що в нас щось добре або погано. Ми подивимося, як це все буде відбуватися, як до нього будуть ставитися збройні сили Російської Федерації. Ну, хорошого від Росії я б нічого не ждав би, тому наше завдання, ми маємо бути готовими воювати в будь-якому, будь-яких варіантах, тому наше завдання бути готовим. Про війну на території Росії, зокрема, бачимо, що виводиться з ладу російська залізниця, де-не-де, от відомо, що вночі через втручання сторонніх осіб, як сказали на Росії, в роботу залізничного транспорту на станції Котлубання зійшли вагони у складі вантажного поїзда. Також під російським Волгоградом безпілотник атакував вантажний потяг із паливом. Ну і пам'ятаємо, також ми ці всі атаки на НПЗ, бачимо, що вони продовжуються. Можна казати, що інтенсивність ось таких так, і такої допомоги, так, самим собі, скажімо так, буде більш, скажімо так, яскрава. Ну і звісно, ось ці дозволи від наших партнерів, зокрема Велика Британія, дозволяє бити, наприклад, по тимчасово окупованому анексованому Криму. Чи можливо ось ці дозволи будуть розширюватись для України, і що робить сьогодні наша влада для цього? Оце правильно. Я думаю, це має бути відповідь наших західних партнерів, тому що Росія зараз себе почуває вільно. Вона використовує засоби, які їм надають її партнери по завданню ударів по нам. Це ті самі шахеди. Там ми знаємо, що там ведуться перемовини щодо передачі ракет. Ну, я вже не кажу про артилерійські снаряди, які там передає Північна Корея. А наші партнери досить обережно себе ведуть і там беруть з нас зобов'язання, що ми маємо бити тільки по свої території. Звичайно, залишаючи собі якісь, скажімо, як кажуть, двері привідчиненими для того, щоб можна було про щось там їм розмовляти з Російською Федерацією. Але війна це коли ти працюєш комплексно. Не можна виграти війну тільки на полі бою. Це факт. Це дуже складно, тим більше сучасну війну, тому що вона виключно залежить від резервів всередині твоєї, від ресурсів, вибачте, ну, резервів всередині твоєї країни. Тому що скільки б тебе не було особового складу, якщо їм перестане приходити зброя, їжа, техніка, то війни ніякої не буде. Звичайно, що в тебе буде, може бути мало особового складу, але за допомогою одної артилерії ти можеш стримувати противника скільки тобі потрібно. А для цього тобі потрібно мати там хімічну промисловість, мати там паливну промисловість, мати економіку сильну. Якщо по неї не завдавати ударів, якщо на собі цивільне населення не буде відчувати те, що йде війна, і те, що, скажімо, життя стає гірше, це не буде впливати на владу, і, звісно, війна буде продовжуватись. Тому завдання ударів по Російській Федерації – це наш обов'язок, навіть не право, я вважаю, це наш обов'язок. Ми маємо продовжувати це робити, не дивлячись ні на що, і для того, щоб тільки це може прискорити закінчення війни. Я не кажу, що це буде завтра, але, скажімо, якщо росіяни не будуть відчувати на собі, що йде війна, тоді вони будуть простіше віддавати своїх дітей сюди, щоб вони тут гинули в Україні. Тим часом є ще одна проблема, яка звучить з перших днів повномасштабного вторгнення – це закрите небо. Напередодні бачили, що у Німеччині лунала така пропозиція, що можна зробити хоча б це частково. Бачимо позитивні новини, коли Німеччина каже, що ми ухвалили складне рішення і віддаємо третій Петріот, хоча нам самим також складно може бути без систем ППО. Розуміємо, чого бояться сьогодні в Європі. На вашу думку, що основне сьогодні може стримувати наших західних партнерів? Напевне, можна було би так по світу позбирати цих систем ППО різних модифікацій. Ну і загалом, закрити небо, допомогти в цьому Україні. Ну, тут точно, я думаю, не варто боятися і не бояться західні партнери ескалації якоїсь з боку Росії. То що тоді стримує? Знаєте, я пам'ятаю, напередодні вторгнення, 2021 рік, я подав постанову Верховної Ради, можливо, середина 21-го, чи вже осінь була, про закрите небо, так вона називалася. Це звернення Верховної Ради до країн НАТО для того, щоб закрити небо над Україною, по території України, білоруського і україно-російського кордону. І тоді були питання, це популізм, я як людина військова розумів важливість цього, що ну, тоді це ми зараз побачили, що все-таки росіяни тільки через своє погане планування, ще раз скажу, не через те, що в них мало ресурсів, вони не змогли завоювати
панування в повітрі не змогли знищити наші системи ППО. Були дуже самонадіяні, не провели погану розвідку і не змогли нанести їм, скажімо, вже таке враження, коли вони не змогли працювати. Це просто їх помилка. Якби вони краще спланували, це було б, скажімо, вони панували в повітрі і війна пішла зовсім по-іншому. І цю постанову було подано. Її, я про неї багато говорив, але її ніхто, звісно ж, не поставив. Там деякі навіть поважні люди, дипломати, мені казали, да що ви думаєте, ну як це взагалі, що таке закрите небо, такого в історії десь там не було, хоча там можна пошукати в історії приклади, де реально закривали небо. Не таке глобальне, не проти такого супротивника, але було. Верховний, там хтось десь навіть казав, скептично до цього відносився, а зараз ми піднімаємо історію про те, що потрібно закрите небо. І ми розуміємо, що це не так складно. У нас є недавній приклад Ізраїль. Коли по Ізраїлю був нанесений удар, масований удар, і партнери, там британці, Сполучені Штати і сам Ізраїль просто відбили цей удар, отак от, ну, з одного разу практично все було збито. Оце приклад закритого неба. Подальшому, я думаю, що це буде, я в це вірю, тому що для цього є підстави, просто наші партнери можуть, ну, будь-якими підставами це зробити. По-перше, коли ми говоримо, і французи говорять, і там деякі країни починають говорити, що солдат іноземних на нашу територію для того, щоб нам допомагати. Я кажу, це перший приклад. Наприклад, вони приїздять сюди зі своїми патріотами. Не Україна, а патріоти. Під приводом, що вони збивають всі об'єкти, які летять над цивільними об'єктами, які летять або загрожують цивільним об'єктам, і які наближаються там, я не знаю, за 200 кілометрів до кордону з Європою. І це може бути перший крок, і це буде правильний крок. І ніхто не зможе їм сказати, вони захищають свою країну. Тому що будь-яка ракета 100 кілометрів для неї – це там 10 хвилин льоту. Тому, і там буде вже і важко збити. Тому, я думаю, оцей крок потрібно прорахувати, і на це потрібно давити. Як ми робили коаліцію там дронів, коаліцію танків, коаліцію літаків, у нас було багато коаліцій. Я думаю, на такому рівні зараз потрібно піднімати питання щодо закритого неба, і це, ну, це зробити реально, і ці країни історично вони будуть праві, і ніхто їх не засудить, що вони якось робили ескалацію проти Російської Федерації, бо це про захист. Пане Романе, бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях і, звісно, в роботі, яку сьогодні веде Верховна Рада. Що ж, будемо вірити, що також наші західні партнери дослухаються врешті-решт після 2 років повномасштабного вторгнення Росії. Дякую вам, пане Романе, за час і за важливу розмову.